Музейні баталії продовжуються. Конфлікт почався взимку, коли депутати Волинської облради не продовжили контракт директору краєзнавчого музею Анатолію Селюку, попри те, що профільна комісія підтримала його кандидатуру. Причиною назвали те, що музей не розвивається. Відповіді, ті, які ми почули, на даний час це нічого не зроблено означає, і перспективи ми теж не побачили. На зборах колективу музейники підписали звернення до депутатів, якому вимагали не лише поновити, а й навіть нагородити орденом за заслуги третього ступеня. Майже через місяць краєзнавці отримали відповідь. У ній перший заступник голови облради Олександр Пирожик зазначив, що призначення директора Волинського краєзнавчого музею відбудеться у встановленому порядку. При прийнятті остаточного рішення думка колективу буде враховуватися. Самі краєзнавці прокоментували, що це відповіддю назвати важко. За останні роки на Волині було створено 4 нових музеї. Щороку лише в краєзнавчому проводиться понад 100 науково-освітніх заходів без допомоги держави. Лише інколи місцева влада виділяла копійки на зафарбування тріщини історичного приміщення Волинського окружного земельного управління, де зараз базується музей.